Поліщук, журналіст телеканалу 33. Працюю вже доволі в журналістиці давно, про поліцію знала засобів масової інформації центральних, де країна про це говорить, що це буде абсолютно щось нове. Це ідейні молоді люди, немає фаворів. Переформатування, одним словом. Сьогодні у Хмельницькому почався експеримент, і ми зробили свій експеримент для нашого 33-го каналу, наскільки це все просто, прозоро, чи легко пройти в поліцію. Подали анкету, постояли у черги разом зі всіма. А по-друге, якщо я все ж таки пройду, то тоді буду міняти життя, буду міняти роботу, тому що треба і в країні щось змінювати. А от на твою думку, що потрібно, які зміни потрібно внести в поліцію, щоб вона дійсно не перетворилася на міліцію? Це буде банально звучати, але відсутність хабарів. Тут обіцяють добру, гарну зарплатню, яка буде мотивувати працювати чесно, ловити дійсно злочинців, тому що я в своїй повсякденній роботі завжди стикалася з тим, що когось відмазували, когось замазували, когось не посадили через гроші, банально через гроші. То якщо я вважаю, якщо дійсно не буде хабарів, то можливо і поліція буде чесно, такі от як копи майбутнього.